Чи є Україна в Україні? Про це говоримо сьогодні у форматі «Без цензури». Моїм прихильникам добрий вечір. Сьогодні гості студії – співкоординатор Всеукраїнської мережі «Вільні люди», голова громадського об'єднання самооборони Майдану Тернопільщини Іван Ковалик. Вітаю вас. Та голова Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» Ігор Василів. Моє шанування, панове. Добрий вечір. Для глядачів, які долучилися до перегляду нашої програми, нагадую, що ми працюємо наживо впродовж години часу. Ми чекаємо ваших запитань, власне, за номером телефону, який ви бачите у кутку на екрані. Це 404008. Ми починаємо. Отже, панове, чи є Україна в Україні сьогодні? Те, за що ми боролися, те, за що проливалася кров, на вашу думку, щось змінилося чи ні? Ну, як на мене, сьогодні Україна розміняла 20 років своєї незалежності, умовно, так, і десь Україна – це молода нація, молода держава в центрі Європи, от яка бореться і активно бореться. І ця війна триває як і в військовій площині, як і в інформаційній площині, як в політичній, економічній площинах. Вона бореться і намагається відбутися, тому що наше розташування, воно є досить таким складним з точки зору геополітики. Це християнський захід і, скажімо так, мусульманський схід. Це є європейський лібералізм, це є східна деспотія. Тобто і на грані цих двох світів ми намагаємося побудувати своє життя, і яке ми собі намалювали в своїй голові, в своїй уяві, і яке викристалізувалося під час Революції Гідності. От. І на сьогоднішній день ця боротьба активно триває, і на моє тверде переконання, ми рухаємося, ну, так досить активно, і не просто там демагогією займаємося серед інших народів світу, що ми заслуговуємо краще життя, а ми своїми активними діями, кожен українець, кожен громадянин доказує, що Україна – це є модерна європейська нація, яка заслуговує на гідне життя серед інших народів світу. Ігоре, от ви не втомилися ще? Не було такого моменту, що ви захотілися опустити руки? І десь поїхати з України взагалі? Було. Якесь було розчарування, що немає просвітку десь в кінці тунелю? Ні, не розчарування немає. Насправді, ми зустрічались багато разів з європейцями, які приїжджають там проекти, нам показують, як вони це робили, по тій самій патрульній поліції, по НАБУ. І коли ми говоримо з людьми, європейцями, вони кажуть, ви пойміть одне, що ви на Майдані, ви посадили зерно. І ви тепер повинні його ростити. Оцю Україну треба ростити. Наші батьки це робили, як могли, насправді, попри цей тоталітаризм. І діди наші. Ми мусимо виростити цей паросток, його оберігати. Постійно такі люди, які займаються цим всім. Я розумів, що якщо, ну, немає проблеми поїхати, да, зараз. Я 18 числа, коли почався розстріл, я стояв в черзі в американське посольство. Моя мама пішла, а я подзвонив і сказав, що заберіть її машиною до своїх родичів, тому що я їду на Майдан. І я не пішов і не отримав візу. І після того жодного разу не хотів вже отримати, виїжджати, але я маю можливість це зробити. Завжди в мене багато і моя рідна сестра в Америці. Давайте все залишимо. А на кого залишимо? Я, наприклад, точно знаю, що я не хочу, щоб мій син жив з такими такій країні, які живемо, жили ми до 13-го року. Ми завтра можемо проснутися, і у вас вже бізнесу нема. І це є і зараз, скажімо так. Да? Я не хочу так, щоб було. Я хочу, щоб мій син вчився, працював або займався бізнесом, або працював на державну роботу, достойно отримав зарплату, беріг цю Україну, цей паросток, який ми виростемо. І тоді, напевно, вона відбудеться справжня. Зараз, якби її не було, цієї України, напевно, ми б не зупинили цього агресора там, на тих рубежах. Ми дуже її захотіли на Майдані. Коли вони хотіли в нас забрати, насправді, європейська цінність, да, оце, що вони проголосували і сказали, от ми призупиняємо євроінтеграцію. А як ж ви могли зупинити євроінтеграцію в нас, в головах, да, як ми абсолютні європейці? Ми знаємо, Конституція Павлика була написана українцями, яка була сама крута і сама європейська по сьогоднішній день, вона визнана. Тобто я рахую, що кожна людина повинна боротись за це, щоб ця країна була справді успішною, справді була Україною. Ми бачимо, як ми проснулись, да? Ми маємо писанки, ми маємо зараз всі вдягаємося вишиванки, і це насправді круто.
Але це було завжди на Західній Україні. Тепер в Центральній це Україні. Це розповсюджується на всю Україну. Це стає модно бути українцем. Я справді тішусь, тому що я, як нащадок бандерівця справжнього, який сидів в тюрмі за те, що носив вишиту сорочку, мій дід, і не дали йому, його зловили з яйцем прямо на Пасху і посадили в тюрму. Тому що він розкидував листівки за Україну. Хлопці, як ви думаєте, от щось залежить власне від вашої діяльності як громадських організацій? От ви активісти, так, представники громадянського суспільства. Що конкретно може від вас залежати? Ну, на сьогоднішній день, тобто є дуже багато громадських організацій в Україні, які десь мають свої профільні напрямки діяльності, і серед цих всіх організацій є частини, які викристалізувалися, які створилися, які оформилися під час саме Революції Гідності. І це, ну, зокрема, є самооборона Майдану, це є вільні люди, всеукраїнська мережа, це є Автомайдан. Тобто ми вважаємо, що яка наша філософія нашої роботи? Фронтом нашим під час Майдану це були барикади в центрі Києва, тобто нашим особистим фронтом. Коли закінчилась революція, частина наших активістів, бійців, патріотично налаштованих українців пішли захищати Україну на східних барикади, і ми намагалися їм, ті, хто залишилися в тилу, максимально допомагати. Іншим нашим фронтом це саме є очищення України від того бруду, який всаджувався тут роками, десятиліттями, і до незалежності, і вже і під час незалежності, зокрема, державами, які не хочуть, щоб Україна відбулася. Зокрема, ми тут говоримо про Російську Федерацію, так, яка десь там активно вкидує великі кошти і свою ФСБшну агентуру, яка вкидує величезні кошти в медіа, яка кидає величезні кошти в українських політиків, які продаються умовно Росії і які живуть саме свою діяльність, вони будують саме на кошти з Російської Федерації. Ми вважаємо, що нашим завданням на сьогодні є очищення України від цього бруду. І це ми, як громадські організації, ми застосовуємо усі методи, можливі нам, як громадським активістам. Тобто ми оці всі проблеми ми намагаємося піднімати на поверхню. Намагаємося озвучувати ці проблеми, які є. І нам це, в принципі, дуже важко, але ми розуміємо, що без цього неможливо цієї системи всієї поламати, цей комплекс весь проблем, які є в Україні. Тому що тільки публічна площина і наша діяльність в ній дозволяє от Україну поступово від цих речей очищувати. І своїми союзниками в цих процесах ми бачимо саме ті структури, ті органи, які сформувалися після Євромайдану і які проходять реформування зараз, скажімо такі, як поліція, служба безпеки і так далі. Ми намагаємося працювати в законодавчій площині. Якщо ми бачимо, що ми натикаємося на корумпованих суддів, на корумпованих прокурорів, працівників служби безпеки, податківців і тому подібне, ми намагаємося максимально ці проблеми піднімати і на нашому місцевому рівні, на рівні всеукраїнському, і тиснути через громадські акції, демонстрації, пікетування, оформлюємо наші скарги, вищестоящі органи для того, щоб у таких людей, умовно, ну, нейтралізовувати їхню діяльність у цих органах. Що ми побачили? Що насправді філософія роботи прокуратури, філософія роботи міліції, інших правоохоронних органів, суддів, вона досить сильно змінилася після революції. До речі, ви вірите в очищення влади, що завдяки вашим зусиллям, справді влада зміниться? Так, і завдяки нашим також. Я вірю. Без віри дуже важко жити, да? Івана хочу додати те, що він сказав. Після Майдану це був такий парад громадських організацій. Ми маємо зараз більше тисячі в Тернополі громадських організацій. А ви дружите між всіма, між собою чи ні? Є різно, по-різному є. Насправді стараюсь бруд не лити ні на кого, тому що я розумію, яка це важка громадська робота. А є, до речі, серед громадських організацій якісь такі вовки в овечих шкурах, яких ви добре знаєте? Ну, безперечно, так, тому що чесно кажучи, громадські організації після подій Євромайдану дуже сильно почали працювати саме у цій площині контролюючих, так би мовити, структур. Це теж така ніша може бути досить спекулятивна, от кому довіряти? Я якраз до цього хочу довести свою думку, що частина високопосадовців, які або бізнесменів, які мають значні кошти в своїх руках, наймають просто людей для того, щоб вони займалися громадською роботою. От з такими людьми. Тобто партія починається з громадської організації, так? Фактично. Давайте будемо називати так. От по сьогоденню працюємо. Сьогодні починається переатестація.
подається список 197 громадських активістів. При атестація поліції. Поліції, так? Да? От сьогодні. На сьогоднішній день, от тільки що ми прийшли звідти. 197 чоловік я останній раз навіть не бачив на акціях таких великих активних людей. І ми починаємо перебирати громадські організації. Тобто, де, ну, не всіх людей ви знали в обличчя, я так правильно вас розумію. Ми навіть громадські організації таких не чули. Ну, я не, вони не зобов'язані знати мене. Ну, насправді, Автомайдан, ми собі вибрали, щоб нам було легше. Ну, нельзя об'ять, не об'ять, як кажуть росіяни. Ми взяли міліціонерів, поліцію тепер, прокуратуру і судді, а потім... І здійснюєте контроль, наглядаєте за ними. Ми наглядаємо. Просто. Дуже сильно ми втішились, коли почала патрульна поліція. Хоч ми абсолютно розуміли, що ми не можемо в країні, де 25 років, а більше 70 років процвітало такий правовий нігілізм, міліцейський безпреділ і прокурорський і суддів. Ми не можемо зараз знайти, це з Марса не можуть прилетіти люди, щоб вони стали поліцейськими. Ми мусимо вибрати між тими людьми. Ми розуміли, що вони будуть мати багато помилок. Ми розуміли, що... І почали керуватися, як сказав колись Черчилль, що ліпше хай буде в нас 5 років помилок, чим 50 років саботажу. Почали набирати НАБУ. Ми дали своїх активістів, які півтора року сидять в НАБУ, в комісіях і відбирають їх. Попри це люди зі всієї України подаються в НАБУ. Щоб ви розуміли, яка робота пророблюється. Вони нам скидають ці дані, ми їх опрацьовуємо вечором, на ранок ми повинні їм подати цих людей. Як наслідок, прийшли хлопці в дорогих дуже носках в нашу прокуратуру, і я їм дякую за це. У нас дуже хороша координація з ними, і я абсолютно розумію, що це є нова структура. Так точно, як патрульна поліція. Хоча їм треба вчитись складати протоколи. А ви довіряєте тим людям, яких посилаєте туди? От? Ви розумієте, двоє на людей... На 100% можете? Ну, да. Давайте так. Абсолютно довіряю цим двом людям, які пішли туди від Автомайдану, тому що це є Олексій Гриценко і Роман Маселко, адвокат Небесної Сотні. Якщо вже я не буду довіряти їм і ще Івану, то я вже не буду мати кому довіряти абсолютно. Я абсолютно європеєць в житті, і якщо мене не обманювати, я завжди вірю. Не дуже легко обманути, насправді я завжди вірю людям. А чому, власне, ваша організація вирішила наглядати от за прокурорами, за поліцейськими? Чому, власне, ви вибрали цю нішу? Розумієте, я завжди задавав питання, коли чому закінчився... Чому не в медицину? Чому десь, ну, не де інде, де теж варто очищувати? Ну, ми як, скажімо так, організації, які зародились на Майдані, і коли ми говорили з людьми, от, наприклад, хто був довольний роботою ГАІ? Ніхто. Коли ми задавали питання якомусь там чиновнику, чи міліціонеру, чи начальнику ГАІ, вони казали, добре, ми все змінимо. І був законопроект, коли правозахисник Захаров приніс, ми прийшли до Авакова, і він приніс нам законопроект, який був розрахований на 10 років. Ми сказали, о ні, вибачте, ну немає в мене в житті цих 10 років. Ну немає, для вас в мене не розраховано, для моєї дитини розраховано 10 років, а для вас ні. І прийшла ЕКА, я не, ще раз кажу, я не кажу, що вони святі, вони там все. Ми не можемо переложити грузинський варіант на український, абсолютно не можемо, абсолютно різні країни, але метод правильний. Тобто метод звільнити і набрати нових. Люди, які стояли на дорогах, це люди, які спілкувалися найбільше з населенням. І обурювало це. І коли всіх зупиняли і всіх штрафували, правильно, без абсолютно, без ніяких правил. І коли зараз вони на переатестацію проходять і нам приносять, наприклад, детектор брехні їхній, я коли їх знімуть з нас цю підписку, я прийду обов'язково до вас, діта, про нерозголошення, я прийду і обов'язково вам розкажу. Ну, є такі райони в Хмельницькій області, де я радив меру, я писав йому в Фейсбук, щоб він світло не включав вночі, тому що в нього настільки святі гаїшники, вони з німбами там їздять, вони ніхто там не брали взяток. Ну, якщо людина не знає свого керівника, розумієте, от приходить людина і каже, а де ви зараз, в якому ви відділі працюєте? Я працюю там... В Волинській області є школа міліції. Я працюю там. А хто ваш начальник? Я не пам'ятаю. І я собі сижу і просто представляю, як він, полковник, взяв телефон і дзвонить до свого начальника міліції і каже, слухай, мене тут вже турнули,
пристрої мене кудись. І вони його пристроюють туди. І там, де він жодного разу не був, бо він навіть не знає свого керівника безпосереднього. Ця людина після цього ще й відсуджується. Ми маємо суд по мамці, який набрав, по-моєму, по сукупності 30 балів. Що він абсолютно він апеляції не міг навіть подавати. Тобто я так підсумовую вже відповідь вашу. Ви взяли цю сферу, тому що вона найбільш корумпована, на вашу думку. Чи ні? 90%. Ні, тут важко навіть говорити про цифри більше. Просто, чесно кажучи, ми не віримо в успіх України без того, що правоохоронні органи не будуть захищати Конституцію і всі закони, які є в цій країні. Тому що корупція зароджується саме там. Тому що чому в західних країнах ніхто не має такого рівня корупції? Тому що там є принцип невідворотності покарання. На сьогоднішній день цей принцип в Україні є відсутній. На сьогоднішній день ми з Ігорем їздили до заступника прокурора Антюка, якого недавно Національне антикорупційне бюро взяло на хабарі. Там ціла організована злочинна група. Ми приїжджаємо до нього. Він же тут. Він зараз під домашнім арештом. Так, так. В Петрики ми приїжджаємо. Ми бачимо, що цей прокурор на таку бідну зарплату зміг собі там набудувати. Там один рік. Це Діснейленд, розумієте? Там, чесно кажучи, не потрібно взагалі виходити з території, з тої території, яка такими мурами обкладена, нікуди не потрібно виходити. Там є все. Там баня, там чуть ли не бар цілий, там величезна хата, там іномарки і тому подібне. Добре, я відразу уточнююче запитання. Хто до вас потрапляє ваше поле зору? Не ображаються інші, кажуть, та от в тих людей безперечно, ще більше маєтки і так далі. Ображається. Чому ви вибрали саме ту, а та людина найменше вкрала? А ті люди вкрали мільйони, мільярди, а ви на них закриваєте очі. Чи не підкуповують вас, розумієте? Я зрозумів ваше запитання, щоб ви розуміли, яким чином ми працюємо. Ми працюємо по зверненнях громадян, які є, але останній рік ми... Я скажу про досвід самооборони Майдану і мережі «Вільні люди», як ми працювали. Умовно, там Служба безпеки України в Тернопільській області минулому році здійснила стільки резонансних затримань, скільки, напевно, не робила за всю історію незалежності. Це керівник реєстраційної служби на хабарі зловлений в Тернопільській області. Це справа по організованій злочинній групі, там ГУСКа, це ОДСБС, Ясінський, заступник податкової міліції. Це там інші високопосадовці, яких Служба безпеки зловила, справу передала в прокуратуру, а прокуратура чим і суди займаються? Тим, що цю справу нівелюють. І щоб ви розуміли, як це відбувається. Ці люди є задокументовані. Коли є телефонні записи, коли є порошок від того хабаря, яких вони розділяли, їх зловили прямо там під час вчинення цього злочину. І потім відпускають їх, так? І потім їх відпускають. Фактично всі, що щоб були... Зрозуміли, яка тотальна... Притягнуті всі відпущені, чи хтось є за ґратами? На сьогоднішній день ніхто. Ноль. Статистика – ноль. Начальник управління захисту прав споживачів. Ви собі уявили, людина, яка мала би захищати права споживачів, зранку дзвонить в один ресторан, сьогодні я буду вас снідати. Йому накривають стіл, дзвонить в інший ресторан, сьогодні я буду це вас... Це у вас підтверджена інформація, так? Ця інформація є в записах Служби безпеки, і це все ми слухали під час судових розглядів. Значить, щоб ви розуміли... Він вдома не харчувався взагалі, так? Ця людина отримала 9 років позбавлення волі в Тернопільському міськрайонному суді. Але апеляцію, що ГУСКа Ясінський, ця організована злочинна група, апеляція все повернула знову на розгляд. По ця справа також, я так бачу, що вона також вже до цього йде. Насправді зараз судовий розгляд триває. Фактично ніхто не є покараний. Тому всі на свободі. Поки на даний момент всі на свободі. Всі на свободі. Ніхто не сидить. І що цей прецедент, що ми всі розуміли, до чого він ведеться, що високопосадовці, які не просто є рядові працівники, там опера в міліції чи там прості прокурори, вони це бачать, і вони розуміють, що в нас цей принцип не діє, що можна відкупитися. Ми бачили справу по заступнику міського голови Камінському. Та це взагалі, це можна знімати цілий блокбастер по цій справі. Людину документують в Києві на отримання 85 тисяч хабаря. Це був перший транш. Ці всі відео показують на ТВ4, це там один з каналів області. В суді укладається угода між прокуратурою і паном Камінським
про там сплату 25 тисяч гривень хабаря. Це що означає? Людина 60 тисяч в плюсі получилося. Не досить того, що отримав хабар. Це ще він тих 60 тисяч не доповернув. Тобто, як на мене, це просто-напросто є продажна система, яку потрібно переводити, її діяльність потрібно переводити в публічну площину і ці всі речі озвучувати. Хлопці, то ви виходить, ви не допрацьовуєте. Так, якщо, ми не допрацьовуємо. Якщо ці справи, ви кажете, що справи, ну, виходите з акціями і так далі. І та справа виходить, ну, як мильна булька. Ні, все буде Україна. Побачите. По-перше, дивіться, є закриті структури, такі як прокуратура. І якщо ми міліціонерів бувших, зараз поліцейських, якщо ми хоча б трошки розуміли, чим вони займалися, хто який відділ, то прокуратура і суди. Це є настільки закриті структури, які ми не розуміємо. Одна, по суді, нам дуже взагалі проблема взяти, наприклад, декларації їхні. По прокурорах нарешті відкрили, оце ми перші, ми от показали, що ну, неправильно вони живуть, ну, нечесно живуть люди. Ми приїхали до Сідорова. Кременці, який хату побудував прямо під Боною, прямо під горою. Ну, то там хамон, розумієте, буде там. Я абсолютно не розумію такого жлобства в своєму житті. Я чесно, бо я напевно, я маю стільки справ, що я приходжу додому переночувати. Тому мені все рівно, де переночувати, я буду вдома ночувати, і потім знову встану, і щось буду робити. Але, слава Богу, що появляються такі структури, як патрульна поліція і НАБУ. Це структури, які більш відкриті до громадськості. І в більшості справи, які ми маємо зараз, це не тільки по Тернополю. НАБУ показує нам, він каже, от ми зробили це, ми зробили це. Ми не можемо вам, хлопців, цього надати, тому що це є досудове. Але ми вас просимо, ви повинні тиснути, тому що тут і отут вони можуть вийти. Вони можуть перекваліфікувати справу як в прокуратурі, так і в суді. Вони можуть наняти 5 адвокатів, і коли розгляди будуть затягуватися, коли один адвокат захворіє, все, розгляд відміняється. Ми розуміємо. Ну, добре, хлопці, тоді таке запитання. Ну, у кожного з вас, напевно, є якісь друзі, прихильники і так далі. Не було таких замовних прохань, кажуть, пацани, перевірте, будь ласка, от того, того і того там. Кажете, нема питань, перевіримо. Ну, були чи ні? Ну, цікаво просто. Чесно кажучи, чи були такі прохання? Перше, були. Ці прохання, вони, як правило, звучать від таких людей, яких ми вже перелічували. Це є десь певні бізнесмени, певні там люди, які є в тернопільській політиці. Але ці прохання були тільки на початку. Тому що, як правило, така людина, яка приходить з таким проханням, вона сама наривається на те, що ми завтра до неї прийдемо. Тому що, ну, як на мене, є громадські організації, які на ці речі піддалися. Які там і якими можна маніпулювати. Якими можна маніпулювати в силу там певної там матеріальної вигоди. Там, іголка. Розумієте? А вас бояться, от Ігоре, от вас особисто і нічого ваших боїться. Активістів чи ні? Я всіх люблю, я мене ніхто не боїться. Ніхто абсолютно, я дуже. Ну, прийшли ви додому до заступника прокурора, розумієте, до Антюка. Ну, я вам скажу. Неприємно, так. Звичайно, що от його маєток показують. Послухайте, дивіться, ми вибрали це ще під час Майдану. Ми їхали до них на роботу, додому, брали пресу з собою і писали запити. Це дуже дієво. Ми зробили кучу поїздок. Напевно, Янукович, коли було 1500 машин, він все-таки, скажімо так, КАМАЗ піском відлітав в 3 секунди. Це просто було масово. Люди йшли, жінки з дітьми, барабани, самооборона, автомайдани. Це було, ми мали одного ворога. А тепер, якщо ми не будемо до них їхати, вони тільки цього і чекають, щоб пересидіти під домашніми арештами. Потихеньку, порішати свою справу, перекваліфікувати і вийти під якусь заставу або під штраф. Ну, добре, так? Ви якусь справу доведете до кінця чи ні? От сказати, оце ми зробили від А і до Я. Ну, дивіться, є. І ми задоволені з цього результату. І всі решта бояться вже. А так вони дивіться, бачать, розумієте, дивіться, приклад. Ага, заарештували, відпустили. Ви пойміть, ми дуже хочемо. Ми прийшли, коли дали їм по 5 і по 5,5 років у цьому групі Ясінський Гуска. В Тернопільському міськрайонному суді. Ми на кожен судовий розгляд ходили щоб ми розуміли. На кожен суд тисли. Щоб вони бачили, що ми є. Поясніть, чому ви переносите. І ми думали, що це вже завершилось. І тут апеляція передає. Ми будемо далі ходити.
Ми мусимо це робити. Як, ну, хай хтось ходить. Я кажу, ідіть і займайте нашу нішу. Ми відпочили. Ми працюємо в площині, яка в законній площині, яка нам дозволяє сьогодні в Україні. Ми не можемо підмінити суд. Ми не можемо підмінити прокуратуру, тому що це буде неправильно. Ми не хочемо так. Ми хочемо, щоб ці органи працювали так, як належить. Повірте мені, коли ми приїхали до Анчука в гості, чи до будь-якого іншого, рядові працівники, їм аж легше дихати від цього. Тому що вони бачать, що цієї вседозволеності вже немає. Що коли перед Майданом, хто їздив, умовно, там, знімати хати прокурорів і тому подібне. Але насправді в них їхні маєтки, їхні бізнес-структури, це є бари, це є ресторани, це є готелі, там, купа нерухомості, дорогі машини. Ніхто цього не показував, ніхто цього не знімав, тому що сьогодні я прийшов, познімав, оце завтра на мене написали заяву у міліцію, якийсь прокурор придзвонив до керівника міліції чи до когось управління, і вже на мене заведена справа, і тому на сьогоднішній день ці люди все ж таки, вони мають цей стримуючий фактор, вони розуміють, але ви задавали питання, чи яку справу ми доведемо до кінця. На сьогоднішній день я вважаю, що чи не найважливішим, чим ми займаємося, це є значить, реформа поліції, яка відбувається. Я вважаю, що ну, на моє переконання особисте, навіть не моєї організації, а моє особисте, те, що, як там би не було, поліція, це фактично на сьогоднішній день реальна реформа, яка відбувається в Україні. Розумієте, для мене поліція – це половина справа. Але половина справи – це переконати тих людей, які їздять за кермом, чи тих пішоходів, не порушити. Я просто одну ремарочку. Я стала свідком нещодавно ситуації. Парковка біля супермаркету «Новус». І є місця для інвалідів. Ну, банально, так, вони біля кожного повинні бути, біля кожного якоїсь величезної парковки мають бути ці місця. І, як правило, їх завжди займають не інваліди. От. І стоїть машина, гарний джип. І ми йдемо, кажемо до того чоловіка, ви зупинилися в неправильному місці, це паркування для інвалідів. А якраз працювала, до речі, поліція. Поруч вони підходили до тих, хто паркував місця в неправильному місці, своє авто. А мужчина опускає скло і каже, ну, грубо так відповів, не буду зараз цитувати, але мені все одно. Хай підійдуть, я їх пошлю. Це я вам говорю. Розумієте, оце культура, тому я кажу, що це половина справи змінити поліцію, а тепер половина справи змінити людей. Дивіться, насправді все буде ще інакше. Тому що поліція буде відноситись стільки гарно до нас, скільки ми будемо. Тому що вони люди. Чим більше буде таких людей, які ви от розказали про нього, тим, і це в Києві вже відбулося, тому що це вже майже рік, вони жорстко діють. І на моє переконання, наш народ, він заслуговує на то, щоб з ними діяли жорстко. Зупинили мене, лампочка не працює, забув я в другій машині страховку. 425 гривень. Той самий день Іван на 255. І ми заплатили. І вони, і стояла дівчинка дуже гарна, яка була в нас на комісії при відборі. І ось собі оця дівчинка підходить до такого чоловіка, який просто хамить. Ви знаєте, я вже тепер, коли з патрульними київськими попрацював в комісіях по переатестації, тому що вони в загальному завжди майже виступають або головами комісій, або секретарями. І побачив таких дівчат, яких я подивився на їхню вислугу, які мали організовані групи, затримували раз, друге. Вони завжди мають підкріплення другого екіпажу. Третє, от бувший той «Беркут», зараз воно там зараз буде створюватись корт. Корт буде створений, вони теж мають тривожну кнопку, до них приїдуть. Ми не вибирали їх туди на подіум. І ви всіх, хто приходив до нас, ми казали, ви розумієте, чим ви будете займатися? Ви розумієте, що вам прийдеться алкашів тягати, що вам треба буде з такими хамами спілкуватись, вони всі розуміли. Тобто, якщо їх зараз, вони ніколи ж не пізно звільнитись. Не витримуєш, іди, прийде на твоє місце другий. Давайте не будемо плутати тепер, як було і як є. Тому що, коли, якщо гаїшник стояв за 2200, і вони нам розказували всі, 2200, за що я буду жити. Хоч це я називаю напіввагітний. Спочатку пішов, дав 5000 доларів, щоб став хабарником, коли давав, а потім став хабарником, коли почав брати. Бо ж колись цей рубіж перейшовся, коли він один раз взяв, потім другий раз взяв, а потім почав з кожного вікна. І от патрулька, найбільша проблема наша в тому, щоб вона не стала гаїшниками. І хтось розказує там про якісь зараз, там, що вони беруть. Ну покажіть.
Ну, засніміть, ну стільки в нас зараз є телефонів, чого хочете. Ну, є в нас там, слава Богу, дорожній контроль. Завжди є баба Яга, яка буде постійно кричати, що вона проти. Розумієте, на хороше і на погане. Я більше того хочу сказати. На сьогоднішній день оці реформи, зокрема поліції і НАБУ, і там тому подібне, їх дуже сильно, якщо подивитися на всеукраїнські телеканали, їхня критика здійснюється з телеканалів колишньої партії влади, скажімо так. Це телеканали, які підконтрольні тим олігархам, які десь там контролюється з боку Росії і тому подібне. І це для цих людей, що й основне, це завалити будь-який конструктивний процес в Україні. Все погано, все стало гірше і тому подібне. На ці маніпуляції не потрібно, ну, не потрібно вестися. І дійсно, правду каже Ігор, нехай покажуть. От, чесно кажучи, я ж від жодного свого друга не почув, щоб патрульний поліцейський міста Тернополя вимагав від когось хабар. Ну, хоч ми не захищаємо їх. Я ще раз кажу, бо мені коли кажуть, от там вони, я кажу, да я не їхній хресний тато. Я все, що я зробив, це ми посвятили тиждень свого часу для того, щоб побути в відборі. Якщо ми могли щось зробити, щоб там без грошей і все остальне йшло, ми це зробили. Все далі воно повинно працювати. Не треба ходити за ними, патрулювати і допомагати їм. Вони повинні навчитися працювати самі. Ми ж не будемо кожного, їх 209 чоловік, це мало. Вони повинні перебрати пости по трасах. Тому що давайте так, це пів реформи. Зроблено. Я зрозуміла, хлопці. Ми зробимо невеличку паузу, маємо рекламу, а нашим країнам нагадаю, що ми працюємо наживо. Якщо ви маєте що сказати і хочете, аби вашу думку послухали і до неї дослухалися, телефонуйте нам, будь ласка, 40-40-08. Беріть телефон, слухавку набирайте, а ми поки дивимося рекламу. Дочекайтеся. Працює програма «Без цензури». Пам'ятайте, що середи о 20-й годині ми обговорюємо найсвіжіші та найактуальніші проблеми, що стосуються не тільки Тернополя, а й усієї України. Сьогодні у нашій студії громадські активісти Ігор Васильєв та Іван Ковалик. Ми зупинилися на поліції, хлопці. Так, отож, був такий коротенький висновок. Глядачам нагадую, що 40-40-08, телефонуйте, якщо маєте власну думку, ми вас вислухаємо, підтримуємо. Отже, робимо висновок. Давайте відносно. Давайте закінчимо. Так, і переходимо значить, до наступного питання. Значить, маємо патрульну поліцію, яка приносить справи в райвідділи, в міські відділи. А й далі повинні ми зробити переатестацію. Щоб поліція не стала міліцією знову. Да? Ці справи повинні рухатись кудись. Тому що, коли ви будете спілкуватися з поліцейською, то вона вам скаже, я пізніше приходжу додому, чим злодій, якого я зловила. Знівелювати реформу дуже легко. Можна просто саботувати його на рівні райвідділів. Можна говорити кожен день, що вони погані, вони беруть хабарі. Але ми з сьогоднішнього дня починається переатестація, атестація, як би там не назвали. Сама краща опозиція – це є статистика. Якщо 40% системи зламати, вона більше не відновиться ніколи. Абсолютно ніколи, якщо зайде 40% нової крові. Ми маємо 1800 чоловік зараз працює у нас зовсім, ну, 2000 будемо, да, в комплексі. 2000 чоловік, плюс, ну, додали ми до 1800, цих 209 патрульних. Буде донабір молодих людей. По-моєму, пан Богомол сказав, що 50 чоловік вони набрали вже з вишів, з вузів. І якщо зараз дуже гарно, ті, хто має дуже багато вислуги років, вони розуміють, що вони переатестацію можуть не пройти, вони йдуть самі. І слава Богу. Я завжди кажу, що люди, які так багато попрацювали, і вони самі в приватних розмовах, вони розуміють, і вони приходять і кажуть, Ігор, ми розуміємо, що ця реформа потрібна. Тому що проблема в державі починається не тоді, коли міліціонери і чиновники починають брати взятки. А коли тоді, ми коли їх даємо, вони... так? Ні, а тоді, коли вже вони, крім того, щоб брати взятки, нічого не вміють. І насправді ми не можемо влити цю нову кров. Тому що дійсно до набору немає. Пройдуть переатестацію, стануть справжніми поліцейськими, вони получають зараз гарну зарплату. Для Тернополя це нормальна зарплата. Війдуть нові люди, і одну з цих трьох, що в нас було оцей такий спрут, який працював, це міліція, прокуратура і суди, один ми вирвемо. Тоді це дійсно чекає прокуратура. Вони хай не обіжаються, тому що чому наші пікети? От ви задавали питання, чому той, а не той? Тому що ми з першого дня, коли вони реформаторів, які були відкриті, вони ж написали цей дебільний лист, вибачте, що я так, оцей, що там, ми дуже стурбовані за те, що
кажуть, що там Давид Секварелідзе оприлюднив цю інформацію, він попросив мене його захистити. Він насправді, коли прийшов, він казав зразу, він був у нас на зборах, він сказав: хлопці, але якщо в мене будуть такі великі проблеми, які в нього і сталися через... В нього ж проблеми через діамантових прокурорів. І в Каська теж. Це люди, які вели цю справу. То ви повинні мене підтримувати. Інакше я не буду братися за цю роботу. І ніхто не виходив там з Давіда дуже сильно захищати. Тому що Давід, він робив реформу. Я рахую, що він її не зробив. Чесно, я критик його. Хоч його знаю, але я його критик, я йому кажу, ти і за того, що ти пізно почав звертатись до громадськості, тобі треба було зразу. Коли Шокін почав назначати прокурора, якого роблять на взятці зараз Сидорова, це після особистої зустрічі. Ми розуміємо, яка була зустріч. Коли вони підписують 16 чоловік за один день, ми задаємо питання, як ви 16 чоловік з різних областей підписуєте цього листа? Це де було? В бані, в ресторані, ганець був. Вони відповідати на це питання не можуть. Їх просто заставили. І 16 чоловік, ніхто не набрався сміливості і сказав: хлопці, в мене виходу не було. Всі мовчали. Я рахую, що прокуратуру треба разом з громадськістю реформувати. 8,5 тисяч на 2014 рік було прокурорських робітників. Не втомилися громадські організації, от поки що на сьогоднішній день? Ви розумієте, що воно нас першого, і це ми підняли таку велику бетонну плиту і тримаємо її. Ми хочемо цілий час її переселити. Ми хочемо її кинути, тому що ця стіна повинна впасти, і ми повинні піти і цей крок зробити далі. Всі разом маємо піти і зробити, і перестати бути хворими людьми. Ми насправді хворе суспільство. Моя дружина, коли ходила в поліклініку 2 роки назад, після Революції Гідності, взяти якусь там довідку, дитині треба було йти вже в школу, в садочок. І каже: а як я маю взяти довідку і не дати там шоколадку чи 10 гривень? Я кажу: ти хвора жінка. За що їм давати? Вони просто папірець підпише, там ти на 10 метрів навіть до нього не підійдеш. Ми повинні розуміти, що все починається з цього. І коли кожен з нас, тому що ми 2 роки то вчимося з тими гаїшниками, прокурорами, міліціонерами і з цим всім, і коли хтось їде і цих 50 гривень дає, то він множить на ноль всю нашу роботу, яку ми проробили до того. Справді це дуже боляче. Тому що саме простіше зараз, от ми можемо вийти з Іваном, написати в себе в Фейсбуці, попросити вас, щоб ви нас запросили на програму, сісти і заплакати, і сказати: зрада, все пропало. Насправді я вже їх ненавижу, цих зрадофілів. А ніколи вам не погрожували, до речі? Мільйон раз. Не хотіла десь вас зупинити? Ну, чесно, ви знаєте, що після тих подій, які сталися на Кріпосному, після тих подій, які були на Майдані, після того, що ви собі розуміли, Олег Сінцов – це людина, яка їздила з нами в машині, яка отримала 20 років. І коли він отримав 20 років в Росії, нам Олексій Гриценко приніс на збори лист, який до нього прийшов. Знаєте, що там було написано? Не зря все била. Як ми можемо? Мої друзі і побратими були викрадені в Криму. У нас є Донецький осередок, який не вийшов на зв'язок після Майдану. У нас є люди закатовані. Ми не можемо закінчити це. У нас є Небесна Сотня, перед якою у мене величезний борг. І ми починаються оці дні, 21 число, мене страшно тягне туди. Насправді це дуже боляче. Я приїжджаю в Київ, я їду на Інститутську. Я коли приходжу, і наша влада йде квіти класти, чи що, мене рветься серце. Одні йдуть квіти класти, а другі кричать їм ганьба. Я завжди кажу, тут голосно говорити не можна. А ви про якийсь там проїзд і в вулиці Інститутської, я не знаю, який дурак може це зробити зараз. Скільки людей полягло, і саме головне за що? Не за те, щоб їм підвищили зарплати, не за то, а за європейську ідею, за ідею, яка пропагувала, що буде і все буде Україна. Оце про це, що ми сьогодні говоримо. Ми страшно хотіли тої України. Ми зрозуміли, що ми можемо втратити, тому що ми промовчали. Кожен з нас. Насправді, кожен з нас промовчав. Одні пішли, проголосували за Януковича, другі не пішли, байдужі. А треті, так,
Він такий господар. У мене є такий знайомий, я кажу, ти ж голосував за Януковича. Він каже, та він такий господар. Я кажу, який господар? Четвертий каже, просто Юлька вже була, мене просто дістала. Тобто ми на зло кондуктору куплю білет, поїду пішком, називається. Да? У мене от запитання до Івана. От стосунки громадських активістів і влади. Щоб ви розуміли, я можу тільки говорити про стосунки особисто своєї громадської організації, трохи, бо знаєте, про стосунки Ігоря і Автомайдану з представниками влади. Ну, тут потрібно розділяти. Насправді, влада є різні високопосадовці, які по-різному з нами спілкуються, але... Ну, обласна і міська влада. Так, давайте... Ну, я скажу отак, що з цими, що з представниками і міської влади, і обласної влади ми співпрацюємо. Активно. Ми завжди, коли виявляємо певні факти корупції і так далі, ми про це повідомляємо, намагаємося їх залучити, щоб вони також зі своєї сторони, тому що це і представницькі органи влади, або виконавча гілка влади, щоб вони також впливали на ці речі. Проте, насправді, ну, щоб ми всі розуміли, що міська і обласна влада, в принципі, як і будь-яка влада, намагається з правоохоронними органами жити дуже добре. Чому? Тому що правоохоронні органи проводять ревізію їхньої діяльності. От інколи буває так, коли ми бачимо певні там корупційні схеми, які є також і в міській владі, які є в обласній владі. І коли ми про це говоримо, то їм також це неприємно слухати. Іване, ми продовжимо. Я вас переб'ю, даруйте. Є телефонний дзвінок у студії, запитання від нашого глядача. Добрий вечір. Ми вас уважно слухаємо. Зірвався. На жаль, зірвався. Так, але ми чекаємо 40-40-08. Набирайте активніше. Продовжуємо. Отже, влада і... Тобто ми з владою, у нас особисто в мене немає ні друзів у владі, немає ні ворогів у владі нашій місцевій. Я сприймаю представників органів влади як союзників. Та, якщо є факт, де ми бачимо, що є певні корупційні схеми, ми про це повідомляємо. І тобто у вас така більш вигідна позиція, як на мене, так? Тобто і ви і не вороги, і ніби і не друзі, так що ні вашим, ні нашим виходить. Ну, не можна так до світу відноситися, чорне – це чорне, біле – це біле. Є, якщо ми беремо адміністрацію обласну, є дуже багато хороших проєктів, які вони організували. Так само є і хороші проєкти Тернопільської міської ради. Проте є промахи. От умовно я можу озвучити, які промахи. Та Тернопільська міська рада. Ну, ми бачимо активні ремонтні роботи, там, пропагування Тернополя як європейського міста, там, намагання залучення інвестицій. Це позитив, безперечно, це величезний позитив. Поруч з тим є певні корупційні речі в діяльності міської ради. Для прикладу, я як педагог, знайомий з певною системою освіти. От. Я можу відкрито говорити, я цього не боюся, я про це говорив і Тернопільському міському голові. Наприклад, є управління освіти Тернопільської міської ради. Я чудово знаю, що там є величезна корупційна складова в питанні там, прийому працівників, молодих педагогів на роботу, коли там вимагають грошові кошти для того, щоб отримати декілька годин. Я знаю, що я думаю, що це не лише в освіті, правда? Це і в медицині, це і інше. Ми про це знаємо. Ми, і ми про це говоримо. В всіх державних структурах, органах, я так. Думаю, що це йде от, ми про це говоримо. Тому ми і не можемо однозначно відноситися до казати, от ви погані або ви добрі. Я зрозуміла вашу позицію. Є кожне окреме питання, яке потрібно розглядати і нормально підходити. Тому що я вважаю, якщо буде така позиція, це дуже упереджено і неправильно. Я розумію. Ігор, у вас більш чітка позиція, чи теж ви маєте своїх товаришів, маєте своїх ворогів? Ні. Не маю. Я в владі не маю товаришів. І чесно вам скажу, кожен, хто приходить, от прокурор Юрій Луценко, генеральний прокурор, була зустріч там, наших активістів, і ми передали просто свої на папері. І на словах ми їй казали це саме Шокіну, що ми, як Автомайдан, ми можемо бути дуже хорошим союзником тобі, Вітя. Ми будемо тобі виявляти, ми будемо допомагати, ми будемо тиснути на суди, коли ви їх будете арештовувати. Але якщо ти, Віктор, зробиш не так, і так само ми Юрі передали, якщо ти не будеш розслідувати справи Майдану, якщо ти не будеш розслідувати справи діамантових прокурорів, якщо ти не звільниш цих хабарників, на яких ми показували вже 2 роки про Тернопільську прокуратуру, це 2 роки йде. Ми Мартинюка не чіпали, поки не стався цей скандал, тому що ми розуміємо, що коли є начальник такий і немає, і підлеглі таке витворяють, да? То ми розуміли, що це ж ну, не може бути просто так. Ми хороші союзники, але ми дуже погані вороги. З Шокіном це стало швидко, тому що він за 3 місяці показав, що він абсолютно, ну, попалися діамантові прокурори, і так стало, що ми зрозуміли, хто є хто.
Ми тиснули на американське посольство, просили їх, щоб вони повпливали на президента, щоб допомогли. Ми їздили до Порошенка з вимогою звільнити Віктора Шокіна. У нас була така акція «Порошокін». Тому що ми насправді, корупція має лице в кожному. Так, як Іван говорить, і там, і там, і там, і там. І, наприклад, якщо в нас є на місцевому рівні, то коли в нас прийшов новий начальник області, я так точно само сказав, що Степан, да, як по Євромайдану, ти мій друг. Але ти бачиш перед собою людину, яка буде перша виносити тебе, якщо ти будеш робити не так. Ми дуже хочемо, щоб ці дії були. Ми постійно спілкуємося. І по ті самі, він як губернатор повинен тиснути на прокуратуру і на міліцію, і допомагати, а не ставити палки в колеса. Я, чесно, дуже поважаю те, що роблять багато людей. Він дійсно, Степан там, він мене ходив, водив, він казав, що ти все не так розумієш, Ігор. Ти не так розумієш, ти думаєш, що ми нічого не робимо, але ми проаналізуй, в нас там 2000 зарплата в людей. Тому що корупція – це і є економічна складова, в першу чергу, коли 2000 гривень. А коли ви візьметеся за державних службовців? Чесно вам скажу, бо от вам таку інформацію даю, я планую от вийти зараз з програми, бо ми просто настільки загрожений день сьогодні. Я хочу Степана Степановича запросити до нас на збори, щоб була і самооборона, і автомайдан, ми зробимо спільні, і хай він нам скаже, що воно буде далі робитися. Ми зараз абсолютно розуміємо, то що... ви хочете його десь в заручники взяти, так? Ми хочемо, щоб він нам сказав, коли це буде. Розумієте? Не, де буде світ, він колись буде. Ми зробимо дороги. Мені дуже подобається, я на мій запит відповіли чітко, до 1 червня має бути зроблений ямковий ремонт. 1 червня я запрошую вас, беру свою машину, сідаємо і їдемо. Все просто. Не давайте зробимо, а давайте зробимо коли. До речі, ніколи вам не закидали, от, Ігоря, а от на якому авто ви пересуваєтесь, де ви мешкаєте, що ви озвучили там свою площу і так далі. От ви всіх перевіряєте, а чи хтось перевіряв вас? Я живу в батьківській квартирі. Моя дружина, вона мала бабцину хату. Але цікавилися? Були звичайно. Такі люди, які постійно... Звичайно, я зараз подався в НАБУ, в конкурсну комісію, бо нам треба було третім. Я мусив оприлюднити це. Це є, насправді, і, по-моєму, навіть на українській правді, мої декларації. Справа то якраз в тому, що в 13-му році я зрозумів, що якщо ми не переможемо, нам всім капець. Моя дружина вирішила стати держслужбовцем вже після Революції Гідності. Вона пішла працювати, бо вона після інституту, вона молода дівчина. І я переписав бізнес на сестру. Вона цим займається. Слава Богу, в мене дві рідних сестри, обоє розумних людей. Мені так трошки легше. Я боявся дуже сильно, що нам буде... Я готовий був... Я розумів, що якщо що ми не... Що ви можете ставити палки в колеса десь, так? Якщо ви займаєтеся відкритою діяльністю. Я розумів, що якщо ми не переможемо... У мене є друг по революції Сергій Хаджинов. Він каже завжди таку фразу. І він говорив це, зокрема, на Майдані, коли ми зібралися в Автомайдан. Це тоді ще ми не розуміли, що це буде громадська організація. Ми абсолютно не знали, що це буде громадська організація. Більше того, коли ми прийшли подавати документи, ми були 17. Ми були 17-м Автомайданом, хто подає. Я не маю нічого проти, щоб було багато Автомайданів. Лише повідуйте цілі Автомайдану. До речі, як ви, от в нас є в Тернополі два Автомайдани. Ваші стосунки. Ви колись були спільним Автомайданом, я, так? Я не знаю. Чесно, от люди блокують Крим. Ну, давайте розберемося. Ну ж, аморально торгувати з окупантом. Аморально. Тому вони роблять хорошу річ. Я рахую, що вони роблять хорошу річ, коли блокують Крим. Коли вони їдуть помагати там Таїсі в Вінницю виганяти Шевцова, це хороша річ. Коли вони її везуть на допомогу в АТО, це хороша річ. А що не хороше? Я не знаю, я більше не хочу. Я, чесно, ніколи на них брудний люд. Там дійсно багато людей... Тобто, але руки ви їм не подаєте? Чого? Подає. Там є дуже багато людей, яких я знаю особисто багато років, до революції ж. Чому я маю з ними не здоровитись? Просто в нас по роботі, ми працюємо, от по громадському секторі, ми працюємо, нам, мені ближче самооборона. Вони працюють... Вони мене не кличуть на акції. Я, наприклад, пишу, що така акція, така, я прошу всіх підтримати. Хто приходить, той приходить. У мене немає абсолютної різниці. Я не ділю Україну. І не ділю Автомайдан, не ділю Тернопіль. Мені байдуже. Завтра ми можемо всі називатися там, ІНТБ.
І давайте всі підемо виженим Мартинюка. Я буду вас щасливий бачити всіх на акції. Ну, чесно. Тому що я рахую, що людина сидить просто рік і нічого не зробила. Тобто, якби Автомайдан знову захотів об'єднатися, ви були б не проти. Тобто, щоб йшли під однією назвою. Та є назва Автомайдан. Ну, чесно, ну, я не розумію. Я не розумів, коли мене питали, чи я маю посвідчення Автомайдану. Ну, я не розумів такого питання. Я зрозуміла. Іване, от на вашу думку, відчуваєте таку конкуренцію серед громадських організацій, чи її немає насправді? Насправді хтось хоче завжди бути першим помітним і активістом. Я перший. Насправді я тішуся, коли є конкуренція серед громадських організацій, тому що будь-яка конкуренція, вона дає стимул до певного розвитку, до певного самовдосконалення і тому подібне. Ну, на жаль, є така тенденція, насправді в Україні. Громадський рух на сьогодні є сильнішим, ніж був до революції. Проте він всякими речами там нівелюється. Зокрема, щоб ви розуміли, те, що ми робимо, воно є невигідне для багатьох людей. Зокрема, для людей, які мають реальні там впливи на медіа, там на інші інформаційні ресурси, які мають впливи там в правоохоронних органах. От, і вони намагаються там лити бруд через різні інтернет-видання, тому що, ну, чесно кажучи, є дуже багато преси, є, ну, і там, зокрема, інтернет-видань, де там можна за 200, 300, 400, 500 гривень розмістити будь-який матеріал. От, там. Відносно. Останні, я вибачаюсь, я можу, ви не читали, напевно, останній пост. Ну, мене дуже легко спровокувати, я така людина вогонь, в мене можна сирник запалити. І Іван мене розвеселив. Пише одне інтернет-видання, значить, місцеве. Так, що в п'ятницю Автомайдан пікетував прокуратуру, ага. Тому що Барна і хто? Заставний. І Заставний, вони мають там ставити свого прокурора. Я обурився цьому, тому що... Я читала цей пост, так. По-перше, я нікого не пікетував в п'ятницю. Давайте вже, хоч, якщо ви пишете, то хоч подивіться, коли той був пікет, бо так. Він взагалі не було. Його було ще тоді, коли ми прийшли за Давіда. Секварелізи, бо ми казали, що це брехня, що ви писали цей лист до Шокіна, бо ви його в бані підписали, і там він навіть не міг відповісти. Ну, але це майже, мені дуже сподобалося, як Іван написав, що справді цей закон про Юрія Луценка, це був протягнутий для Ігоря Васильєва, і він буде обласним прокурором, і вітаю тебе, друже. Мене це розвеселило дуже, бо в мене... Ну, чесно, ми вище цього, я нікуди на кого бруд не буду лити, тому що це є громадський сектор. По-перше, громадська діяльність – це яка діяльність? Це скільки ви маєте своєї вільного часу, ви стільки його посвячаєте. Гаразд. Я тому так хочу якомога більше запитань, тому що розумію, що в нас залишається обмаль часу до завершення ефіру. Іване, от остання ситуація, яка відбувалася перед концертом Світлани Лободи, вона вас смішила чи вам було боляче від того? Ну, чесно кажучи, насправді ця ситуація була доволі серйозною, і мені від тої ситуації, яка відбулася, насправді дуже боляче, тому що ті речі, які відбулися в ТРЦ Подоляни, це ті речі, які були не заплановані, умовно так, тому що перед концертом, хочу нагадати, що Світлана Лобода... Як виникло взагалі у вас бажання йти туди і... Я поясню. Тобто хтось запросив, хтось запланував це, чи це спонтанно? Це була доволі спонтанна ідея, яку піднесли активісти нашої організації на зборах і сказали, от приїжджають такі артисти. Вже були там попередні інформаційні посили в ЗМІ, що там зірвали концерт Потапа і Настя через те, що вони дуже часто їздять в Росію, я не маю своєї позиції. Франківську зірвали, теж Світлани Лободи концерт. От я сказав хлопці, давайте, щоб ми умовно там не радикалізували ситуацію. Я за два тижні до концерту написав листа на ім'я директора ТРЦ Подоляни пана Ібрагімова Михайла Раджаповича, де були викладені чіткі наші пропозиції. Тобто, що, щоб не накаляти цю ситуацію, щоб пані Світлана там, умовно, перед концертом там, зі сцени сказала, що вона там висловила свою підтримку там, українській армії і засудила окупацію Криму і підтримку військ терористів на Донбасі з боку Росії. Нас запевнили перед концертом, що проблем зовсім ніяких не буде, що це не є така заява, яку не може зробити громадянин України і плюс заслужений артист України. І ми взяли квіти і пішли на концерт, а ті речі, які там відбулися, це, ну, як на мене, просто-напросто це була спланована спецоперація цього продюсерського колективу Світлани Лободи, де були там, умовно, цілий автобус правоохоронців, це не рахуючи патрульних, поліцейських,
проти нас поставили патрульних поліцейських, яких ми ж самі обирали. Тобто це не було шоу для вас? Ну, ні, тобто це зовсім вам не було неприємно це слухати від тернополян? Та, взагалі, просто в засобах масової інформації проінтерпретували ситуацію так, що ми прийшли проти тернополян. Ми прийшли почути позицію. Ми годину часу до нас виходили. Ніхто так і не вийшов, і так зав'язалася оця вся ситуація. Тобто, ну, тобто ви ще вийшли винними, так? Ну, я вважаю, що наша позиція була адекватна. Іван вийшов винним. Ну, формально так. Але наша позиція була адекватна, тому що на сьогоднішній день я взагалі не розумію, як пороздавали оці звання. Заслужений, народний, медалі, грамоти, нагородження від держави, від державних структур. І ми, наша країна перебуває в стані війни, наші хлопці вбивають на сході України. Росія там тримає в полоні купу українців, от, патріотів своєї країни. Ці люди, а наші артисти заслужені з нагородами, з преміями державними, їздять в Росію, дають концерти і виступають з тими людьми, які їздять ДНР-терористам концерти давати. Ті, які їздять в неокупований Крим і кажуть, що Росія це ваше світле майбутнє, які пропагують державницьку політику Росії. А наші артисти, виходить, якісь безхребетні істоти, які не можуть захистити свою країну, хоча це і публічні люди. Це і люди, які представляють державу, тому що вони мають звання від цієї держави. У мене один знайомий, він сказав мені, каже, ти знаєш, моя дружина також мала білет. І мого знайомого дружина мала білет, і ще один, там в них є ціла компанія, і вони всі мали білет. І каже, насправді, всі говорили, що от Іван не дожав там, що воно відбулося. Але насправді, каже, Іван хай не переживає, тому що він всіх навчив, хто така Лобода. І каже, мої всі ніхто не пішли. Коли я їм сказав, що от така-то, така-то, вона там підтримує їх, каже, ми своїм жінкам всім заборонили йти. Ми їх поведемо ми їх повеземо, я не пам'ятаю, чесно, в Львові, по-моєму, так, у Львові, ОК-аналізи. Ми їм купили там в 4 рази дорожчі ці білети, коштують, вони поїдуть туди, ми їм пообіцяли, ми це зробимо. Каже, тому що вони не знали. Вони йшли просто на концерт люди, але люди не розуміли, хто і чим вона займається, і що вона там говорить. І... Але все одно цей приклад він вже дав свої плоди, тому що от концерт Івана Дорна, так, квитки, можливо, ну, не настільки, я вважаю, що там Іван Дорн гірший чи кращий за Лободу, це не мені порівнювати, хоча він російський виконавець, але принаймні він в проєкті «Голос країни» десь підтримував Україну, правильно. Але теж концерту не буде. Я думаю, що ви, тобто, дивіться, що ви зрозуміли, впала. Нашу роботу по цих. Ми взагалі не хочемо, щоб такі акції, які були в Подолянах, вони відбувалися постійно. Це і неправильно, це і деструктивно, і ну, не потрібно цього робити. От. Але ми зайшли в конструктивне русло. На сьогоднішній день вже ми передали на Тернопільську міську раду звернення про певний проект рішення щодо це концертів. Це дуже серйозно. А, до речі, у Львівській міській раді заборонили. Заборонили. От, ми надіємося, що наші депутати, і, зокрема, міський голова, і виконавчий комітет допрацюють наше звернення, поправлять, як вони вважають. І нехай вони також приймуть своє рішення і підтримуються. Тому що я хочу більше додати. Насправді, щоб ви розуміли, що концерти ці реалізовують саме чиновники міської ради, які це їхній бізнес. От ми не проти цього бізнесу, умовно, але вони би мали також певну позицію свою, так би мовити, мати. І на сьогодні... Я думаю, що через Лободу Рікін Мартін тепер не приїде до Тернополя. І ще багато цих таких. Бетховен, напевно, вже теж ніколи в житті не приїде до Тернополя. Панство підказують мені, що наш ефір вже завершено і мусимо прощатися. Дякувати вам і дякувати тим, хто впродовж цих 60 хвилин був разом з НТБ. І, звичайно, нагадати, шановні краяни, Україна починається з кожного з вас. Наступної середи «Без цензури» знову продовжить свою роботу. Будьте на пульсі разом з нами. Дякую за увагу. Хай щастить. Дякую.